Зазвичай у безкоштовній клініці черг немає. За перший місяць роботи звернулося більше 9 десятків пацієнтів. Лікування одним прийомом не обходиться, тож ті, хто наважується прийти саме сюди, економлять чимало грошей. Стоматологія діє на базі медуніверситету, тож щодня в аудиторіях кипить робота. П'ятикурсникам вже дозволено самим лікувати пацієнтів, щоправда, під наглядом лікаря. Студенти до роботи звикли, адже вже більше місяця щодня практикуються. Приходять пацієнти з реєстратури, ми їх лікуємо під наглядом викладачів. Кожного дня є пацієнти, кожного дня є практичні навички. У цій аудиторії займаються проблемами протезування зубів. Основну роботу виконує лікар-викладач, інтерн асистує. Дана пацієнтка звернулася вперше зі скаргами з відсутністю зуба. Зараз ми з молодими лікарями приймаємо, складаємо план лікування щодо протезування пацієнтки. Все дуже гарно, безкоштовний прийом. Спеціалісти дуже хороші, все дуже добре. Окрім лікування, студенти роблять і зубні протези. Студенти-третьокурсники вивчають рентгенівські знимки зубів і одразу ж приступають до усунення проблем. Лікування проводиться безкоштовно. І, в принципі, є досить багато людей, які виявляють бажання прийти саме до нас, не бояться, що це студенти. І я ще поки що не чула ніяких поганих відгуків. Поки старшокурсники працюють з пацієнтами, молодші студенти вчаться на манекенах. Тут діє фантомний клас, у якому майбутні лікарі на видалених зубах вивчають основи стоматологічної справи. До речі, аби кожен студент наочно побачив роботу професійного лікаря і це не заважало пацієнтові, лікувальний процес знімають на камеру, а зображення проєктують на великий екран. Наша реєстратура старається пацієнтів розписати на цілий тиждень. Нас не цікаво, щоб прийняти максимум пацієнтів за один день. Нас цікавить якість. Тобто ми хочемо, щоб пацієнт отримав якісну кваліфікаційну стоматологічну допомогу. І, відповідно, наші студенти і інтерни щось побачили під час того, як цього пацієнта лікують. Пацієнти, яких ми зустріли у кабінетах та коридорах університетської лікарні, наданими послугами студентів задоволені. Безкоштовно послуги плюс висока якість мене спонукала прийти сюди. Лікування проводиться під наглядом досвідчених уже лікарів. І, скажімо, переживань на рахунок того, що лікують студенти, в мене не було. Як зараз зуби дуже дорого полічити. Ми інтерн один якраз лікував, як-не-як. Досить непогано вийшло в нього. Викладачі контролюють роботу студентів, і тому я впевнена, що лікування буде проведено якісно і добре. Хоч клініка і безкоштовна, на якість послуг скарг ще не було. Та те, що студенти мають можливість практикуватись, лише сприяє збільшенню стоматологів-професіоналів, переконані тернополяни.